Щиро дякую. Вітаю вас, брати і сестри, дорога сім'я, гості. Впевнений, що є не лише ірпінчани, хтось завітав до нас. Мир вам. Ласкаво просимо на серію проповідей, яка, якщо з'явиться слайд, називається «Латати чи будувати?». І ми про наші українські дороги. Дороги. Я впевнений, що як тільки чуєте це слово, у вас виникають певні асоціації. І, як правило, вони не найкращі. Ми живемо в країні, де не найкращі дороги. І більшість із нас, коли мова йде про життя, задаються собі питанням, а дійсно, ну як же ж так будувати свою сім'ю, свою освіту, своє згодом працевлаштування, кар'єрний ріст, сім'ю, знову я наголошу, таким чином, щоб це не виглядало як дорога. Латаю щороку і знову ями, латаю щороку і знову ями. Але справа не тільки в тому, що хороші дороги потребують а. хорошої технології, б. бездоганного їх дотримання. Справа ще й в іншому. Куди ця дорога приведе? Дорога праведності чи успіху? Цього літа я мав честь бути у відрядженні за кордоном разом із своєю дружиною. Не зовсім володію англійською мовою, або майже не володію. Їзда, водіння автомобіля за кордоном завжди для мене шок. І уявіть собі, я вперше сів за кермо, і сталося те, чого я найбільше боявся. Ми заблукали. В свій офлайн GPS я вів адресу, здавалося, все точно, правильно. І ось майже о 12-й вечора, ночі, ми під'їжджаємо до вказаної адреси і бачимо, а будинок то не той. Ми знаємо, яким він має бути. Нам там потрібно ночувати. А будинок не той. І що робити? Один GPS, другий GPS. Нічого не може мені допомогти скласти ці пазли в картину. Я зрозумів, потрібно просити допомоги. І я зі своєю нещасною англійською мовою, коли ви в біді, відкривається новий потенціал. Бог благословив мене групою молодих американських людей, які не спали в такий час пори, а вони мали пробіжку. Тож я увімкненим телефоном підійшов до них, почав питати їх про адресу. Він натякає на те, що потрібно включити цей телефон. І він, хто розуміє, під'єднання до онлайну дасть тобі можливість мати реальний GPS. А я пояснюю йому, ні-ні-ні, я з іншої країни. Тут немає в мене зв'язку, хоч він непоганий телефон. Врешті-решт, через мить я дізнаюся. Ми правильною адресою приїхали, але не в те місто. Ми в іншому місті, люди добрі, і це 12-та ночі. Ми добралися. Ну і що воно дало, що ми їхали по хорошій дорозі? По дуже надійній дорозі ми їхали, яку не треба латати. Але ми не туди їхали. Перед вами сьогодні вибір. Дорогою праведності чи успіху? Ось ви під'їжджаєте до перехрестя, а далі ліворуч чи праворуч. Два вказівники – успіх чи праведність. Я пропоную вам спинитись на мить, увімкнути сигнал аварійний. Тому що більшість із нас, українців, десь інтуїтивно вибрали б дорогу успіху. І так, якби я сьогодні хотів з вами говорити про успіх, який? Який? Чи можна стати успішним, якщо вам за 40? Що я мав би зробити, аби переконати тих, кому за 40? Кому за 40? Махніть мені люб'язно рукою. Колеги по клубу, вітаю вас. Якби я мав переконати вас, вам за 40, не здавайтесь, це найкраще попереду. Я міг апелювати, наприклад, до одного із авторів цікавого дослідження, який вважає, що життя людини можна розділити на умовних два тайми із перервою. Перший тайм – успіху триває від 25 до 40-43 років. Так званий тайм успіху. Ну, відносно, чи не зовсім. А далі перерва. Якщо це футбол, то перерва на скільки хвилин? 15. А якщо життя, перерва приблизно на 5-7 років. Можливо, для когось це криза середнього віку. А далі вони кажуть, дослідники, що з 47 років і аж до 70, скільки там Бог відмірив вам, починається новий тайм вашого життя, який називається тайм впливу, де ви покликані в першу чергу не про свій особистий успіх дбати, а думати про те, як інших робити успішними. О, вже вам є натяк. Вам 40? Ви зараз маєте, можливо, перерву, але у вас далі вибір є. Не скажу, який. Но я думаю,
що кращим аргументом, який переконав би вас сороковники і старше, якби я прямо зараз на цю сцену запросив людину, яка стала успішною. І я запрошую, полковник Сандерс, ласкаво просимо. Він заснував мережу ресторанів KFC, коли йому було 62 роки. Хтось, можливо, каже, Господи наш, є такі ресторани з не зовсім здоровим харчуванням. Мої діти думають інакше, і я думаю інакше час від часу. Подумайте тільки. Знаєте, що цей дідусь вмів до 62 років? Все-таки він щось вмів дуже добре. Він смажив курку, як багато жінок в Америці не вміли. І ось вам 62 роки успіх. Якби я хотів говорити з вами про те, як стати успішним, якщо ти не закінчив університет. Є такі, які не закінчили університет? Руки вгору? Руки вгору? Сміливіше! Хай країна бачить своїх антигероїв. О, найкраще було б запросити на цю сцену людину, яка не має дипломів університетських, но состоялась, відбулася. Ласкаво просимо. Марк Цукерберг. Ну і що? Ну і не закінчив університет. Хтось із студентів штурхає маму і тату і каже, я ж тобі казав, мам, вчитися не обов'язково. Глянь. От вам тобі приклад успіху. Якби я хотів вас переконати, що можна стати успішним, якщо ти не повносправний. Або ти людина з обмеженими можливостями. Так сталося від народження, або через якийсь трагічний випадок, чи страшний діагноз невиліковний. Звичайно, в цьому списку номер один Нік Вуйчич. Він людина, яка переконує, можна бути неповносправним. І відбутися як людина, як чоловік, як промовець, як татусь. Якби я хотів говорити з вами на тему, чи можна стати успішним, якщо ти трохи смішний на вигляд. Багато років тому дивився документальний фільм BBC «Ліцо чоловіка» в російській версії, де вчені намагалися відслідкувати взаємозв'язок успіху і те, як зовні виглядає людина. Бо в них існувала теорія, чим вродливіший ти, тим більше шансів у тебе здобути успіх. То якщо так, то насправді цей чоловік не мав жодного шансу. Він мені кумедний, хіба ні? Джек Ма. Хто не знає цього чоловіка? Руки вгору? Так, абсолютно більшість. Знаєте, він погано вчився. Не дивно, що після того, як закінчив школу, почав шукати роботу, якось прийшов, до речі, в мережу ресторанів KFC, і в того дня із 25 претендентів на роботу 24 таки прийняли, а одному сказали ні. Здогадайтесь, хто це був. Через деякий час він захотів стати поліцейським. Того дня в поліцейському відділі із 5 кандидатів 4 прийняли, одного не прийняли. Здогадайтесь, хто ним був? Джек Ма. На нього дивилися, і він просто не був найменшим натяком на чоловіка, який може чогось добитися. Але цей китаєць є засновник Alibaba Group і є найбагатшим китайцем у світі, статки якого понад 30 мільярдів доларів. Якби я з вами хотів говорити про те, чи можна стати успішною після пережитого насилля, мені потрібно було б запросити на цю сцену когось, хто пройшов через це. Опра Уінфрі вперше була зґвалтована в 9 років. А потім це було знову. А потім це було знову. В 13 вона втекла з дому. Вона дуже рано завагітніла, якщо я не помиляюсь, перша дитинка померла. Незадовго після пологів. Вона пережила щось, що мало б зламати абсолютно більшість людей. І зламало б. Але не її. Вона найвідоміша жінка Сполучених Штатів, ймовірніше за все, і є точно найбагатшою жінкою в Сполучених Штатах. Чи цим вимірюється успіх – це інша тема. Але я хочу, аби ви перегорнули сторінку, бо сьогодні я не про успіх. Чи можна стати праведним, коли ти грішний? Щось мені підказує, що коли я говорив про успіх, ваші оченята горіли активніше. Це якось ближче. І от коли я раптом ставлю питання, чи можна стати праведним, коли ти грішний, я раптом відчуваю себе в якості продавця, який намагається вам продати щось, що особливо не користується попитом. Які в мене шанси?
Тож я маю зробити щось, аби переконати вам, що праведність варта того, аби повернути туди. І ось ви стоїте на автомобілі, ви увімкнули знак, сигнал аварійної сигналізації. Перед вами перехрестя. Успіх чи праведність? Як мені переконати вас, що це правильний напрямок? Що нам туди потрібно їхати? Я думаю, перше, що потрібно згадати, Бог є. Бог є. Десятки мільярдів найбагатші країни світу витрачають на свої космічні технології, частина з яких полягає в тому, щоб вдивлятися у Всесвіт і вслухатися у Всесвіт. Надсучасні сенсори зловлять усі звуки, які приходять звідти. Чому? Бо люди надіються, що ми не самотні. У всьому величезному Всесвіті, який вражає, приголомшує своєю величчю, може ми не одні, а? Може, там все-таки є хтось, хто міг би прояснити нам, хто ми, звідки, для чого і навіщо? Апостол Павло в своєму листі до римлян, який в основі нашої серії проповідей, в першому ж розділі говорить нам, ми не одні. Там дійсно є хтось, кого ми називаємо Бог, Творець. Не просто один із багатьох, а єдиний. Тож, насправді, ми є частинка якогось надміру складного творіння. Так, і якщо є творець, то, ймовірніше, він знає, що є важливим і цінним. Так. А в очах творця праведність цінніша за статки. Одного разу устами пророка він казав, нехай не хвалиться мудрий мудрістю своєю, дипломами своїми. Нехай хоробрий медалями своїми не хвалиться. І багатий хай не хвалиться своїми статками. Той, хто хвалиться, нехай хвалиться тим, що знає мене і розуміє мене. Неймовірно. А ще, коли я думаю про те, чому праведність важлива, з тієї причини, що Бог є, 2009 рік. Раптом з'являється нова валюта, абсолютно нова, до того часу невідома, називається криптовалюта. Причому не одна, але найбільш відома – біткоін. 2009 рік за $1, будьте уважні, не загубіть думку, за $1 в 2009 році ви могли купити щонайменше 1000 біткоїнів. В 2010 році зафіксований факт, один американець купує 2 піци. Платить за 2 піци 10 тисяч біткоїнів, що станом на 2010 рік коштувало лише $25 у цьому еквіваленті. Сьогодні зранку, в 2017 році, один біткоїн коштує понад $7300. О, якби тому, хто купив піцу за 10 тисяч біткоїнів, хто знав майбутнє, прийшов і сказав, не спіши, дружок. Якщо ти сьогодні це зробиш, це означатиме, що ти за піцу заплатиш, знаєш скільки? Ану, швиденько помножте, 7300 на 10 тисяч. Зробіть це, ну, будь ласка. 73 мільйони! Неймовірно! Цей чоловік заплатив 73 мільйони за 2 піци тільки тому, що він в 2010 році не знав, що буде в 17-му. А до чого ж тут Бог? А до того, що Бог знає майбутнє. І якщо, можливо, хтось насолоджується тим, що біткоін сьогодні коштує 7300, я задаю питання, а скільки він буде коштувати через 2 роки? Ви знаєте? Ви, які думаєте вже інвестувати туди, ви це знаєте? От якби хтось прийшов з майбутнього і сказав вам, тоді ви були збережені від помилки. Є Бог, який знає майбутнє. І знає, що одного разу в майбутньому все, чим ми хвалилися, люди, втратить ціну абсолютно. І тоді праведність на вагу золота більше. Він уже нам каже про це. Праведність – надзвичайна цінність. А ще ми створені для взаємовідносин. І до чого ж тут праведність? А тому що праведність – це абсолютна протилежність гріховності. Якщо ви були минулої неділі, то ви знаєте, гріховність – це вчинки, слова, які не відповідають Божому стандарту. Не тільки. Це стан. Це внутрішня зіпсутість, бракованість наша. Ось чому людям легше грішити.
Гріх – це не тільки, коли ти робиш щось недобре. Гріх – це коли ти можеш зробити щось добре і не робиш. Зіпсутість, яка прийшла після першого гріха, і ми втратили взаємовідносини людини з Богом. Перша сварка, суперечка, конфлікт сімейний, згодом перше вбивство. Брат вбиває брата. І все тому, що війшов гріх, який є абсолютною протилежністю праведності. Ви чуєте, що робить гріх? Скільки коштує неправедність? Країна платить десятки мільярдів армії. Щоб отримати армію. Чому? Бо є неправедні люди на сході. І є неправедні люди тут, в країні. Ми утримуємо поліцію, суддівський корпус, величезні структури прокурорів і слідчих. Ми ставимо замки на наших дверях. І все це дорого коштує. Слухайте, неправедність для кожної країни коштує шалених грошей. Неправедність руйнує взаємовідносини, а праведність відновлює. Абсолютно вірно. А ще ми помремо. Добра новина для усіх. Ми помремо, алілуя! Добра новина! Що це означає? Що насправді настане мить, коли ти пройдеш через, умовно кажучи, систему безпеки в інший вимір. І там ти нічого не пронесеш із того, що мало сенс тут. Нічого. За що на тебе дивилися особливим чином і вважали, ти ледь не пуп землі, там це не має ніякої ціни. Папірці, бумажки, не більше. Ми помремо і нічого з собою туди не візьмемо. Але смерть – це не кінець. Бо хтось може думає, та все-таки навіщо це праведність? Смерть, дай все, хоч насолодився якось, хоть попробував і те, ну нічого, що при тому там цироз, печінки, снід, чи одна із 30 хвороб, які передається статевим шляхом, чи ранній інфаркт, чи розбита сім'я, втрачені діти. Ну нічого, зате насолодився. На-на-на-на. Смерть – це не кінець. Насправді смерть – це дійсно відкриваються ворота, і душа, залишаючи людське тіло, переходить в інший вимір. Звідки ми це знаємо? Бог сказав, Творець сказав. Він не хотів приховати від нас важливу істину про смерть. Сказано небагато, але достатньо, щоб ми серйозно готувалися до цієї події. Часто чую ці фрази. Та що ви там? Хто звідти вертався? Це мені нагадує дискусію двох ненароджених близнюків, не обов'язково близнюків, які під серцем матері, знаєте, спочатку міряли квадратні метри, в куток ставили там під серцем матері одне одного, а потім один філософ за схильністю свого брата питає, невже ти віриш в життя після родів? Не знаю, звідти ще ніхто не повертався. В цих словах стільки ж логіки, як в тих, хто кажуть, а що там ви будете казати після смерті? Звідти ще ніхто не повертався? Звичайно, і слава Богу, бо налякав би вас серйозно. І не знаю, чи це допомогло б вам. Тож насправді, праведність? І знову ще ваша аварійка включена. Я розумію, все-таки кортить, успіх! Чи все-таки праведність? Якою дорогою, вмощеною, гарно ти поїдеш? Чи можна стати праведним, коли ти грішний? Знаєте, що зробив Павло, аби переконати нас? Що грішний може стати праведним. Він на сцену запросив особливу людину. Авторитет надзвичайний, якого звали Авраам. І усі, хто жили в римській церкві, саме їм був адресований лист. Більшість із них, або значна частина, були з юдейської традиції. Та частина із язичників були під впливом юдейської традиції. Тож Авраам для них беззаперечний авторитет. Це патріарх. Це людина над людьми вважали євреї. Ось чому Павло в 4 розділі апелює до цього абсолютного авторитета і намагається дати відповідь на одне запитання. Як? Як цей чоловік став праведним? Римлянам 4:3. Перше слово пропущене. Я зробив це свідомо. Там діє слово. Отож, у місці пропуску стоїть дієслово, таємниче дієслово. Слово, яке описує щось, що Авраам зробив Богові. І це йому зараховано в праведність? Слухайте, якщо Бог є, а Він є. Якщо праведність важлива для взаємовідносин з ним і одне з одним.
Якщо праведність важлива, бо кожен помре і кожен піде туди, то мені кортить дізнатися, що зробив Авраам, аби стати праведним. Значить, він ним не був? Що означає той факт, що він не був праведним? Він був грішним, так. Він був боржником перед божественним правосуддям, так. І в чинках, і в суті своїй, так. Взагалі-то він був язичник. Він поклонявся ідолам, не живому Богу, довший час. І раптом Авраам зробив щось, що зарахував йому сам Бог праведність. Якби ви заборгували комусь $1 мільйон, тому що думали, ви заробите, ваш бізнес-проект спрацює, і раптом все пропало. А цей ваш кредитор настільки серйозна людина, що ви розумієте, хто його знає, чи виживу. Аж раптом він задає вам питання. Ти хочеш знати, що ти маєш зробити, щоб свій борг анулювати? О, я думаю, ви були б уважні. Що зробив Авраам? Можливо, він помолився. Помолився Авраам Богові. Отак, як ніколи ще раніше не молився. Всі люди невеликовно релігійні, так кажуть антропологи. Немає жодної народності, де б люди не вклонялись вищій силі. Авраам молився. Але, можливо, всі ті інші молитви були... Но він помолився інакше, як одного разу Анна, яка була бездітною, стояла в скині і молилася про те, щоб народити. Вона не кричала, вона не волала, її уста ледь шепотіли. Так що навіть священик, який побачив її, подумав, що вона п'яна. Але в цьому шепоті був крик такий сильний в небо, такий щирий. Лук так сильно вона натягнула, що ця стріла просто не могла досягнути неба. І це сталося. Бог сказав: «Анно, будеш мати дитину». Може, саме так помолився Авраам? Або, можливо, яке ще дієслово? Пожертвував. Жив хапуга. Жив, бо думав, успіх – це гроші. І дійсно, для багатьох це так. Влада, вплив, можливість правильно харчуватись, в правильних місцях відпочивати. Був один юнак такий. А йому Христос каже: хочеш бути праведним? Серйозно? Досконалим? Продай все, що маєш. Все, що маєш, продай і ходімо. Можливо, Авраам зробив цей подвиг душі своїй і майже все, чи все віддав. Перш ніж ви отримаєте відповідь, я хочу вернутися до сучасників Павла. Що зараховували в праведність за часів апостола? Іронія в тому, що нічого не змінилося. Нічого. Ми живемо через 2000 років, формула та сама. Ось, що люди вважали є обов'язковою умовою досягнення праведності. Вчинки. Роби правильні вчинки. Подвиги роби. І Авраам їх робив, да, це правда. Мені дуже подобається, знаєте, який особливий його подвиг? Коли прийшла до нього трійко янголів і сказали, що Содом і Гомора будуть знищені. 2 міста, де процвітало гомосексуалізм, лесбіянство, де старших не вважали за старших, де аморальність просто була страшна. І ось тут трійко янголів кажуть: Авраам, всі ці міста будуть зруйновані вщент. Будь ми сучасниками Авраама, я впевнений, більшість із нас потирали б руки, казали: «Єс!» І ми б вже шукали місце, на якій би горі подивитися за цим вогняним шоу. Авраам інакший. Він каже: «Господи, я розумію, але невже ти з грішниками знищиш і праведників? Якщо там буде 50, 40, 30, 20, Господи, якщо десяток людей знайдеться інакших, не такі, як ці негідники, невже ти знищиш їх? Хто з нас просив би помилувати кілька десятків тисяч безбожників тільки тому, що серед них десь посіялося 10 праведників? Хто це робив би?» А він робив. І знаєте, що сказав Бог? Добре, Авраам, якщо хоча б десятка інакших знайдеться, не знищу. Неймовірно. Вчинок достойний праведника. Але ні. Не це. Не обрізання. Чому обрізання? Тому що за часів Павла
Так як зараз без хрещення дитини більшість не уявляють собі досягнення праведності. Як існує упередження антибіблійне, що нехрещена дитина попадає до пекла, можливо, в іншому випадку в чистилище, але більшість вважають, царство Боже не попадають, що є абсолютно антибіблійним вченням. Так і тоді вважали. Вчинки, так. І перший правильний вчинок – це потрібно обрізатись. Чи можливо виконання закону? А як же? А як же без закону? Як же ж можна виконувати, як же ж можна стати праведником, якщо ти не виконуєш закони? І ось, насправді, це формула, яка описує всі релігії на планеті Земля. Нема різниці, як вони називаються. Великі вони, багатомільярдні, чи маленькі купки культів якісь. Все зводиться до одного. Люди хочуть праведність. Не зовсім праведність. Люди хочуть взаємодію з вищим світом, з духовними силами. І вони розуміють, що духовні сили з ними будуть говорити, якщо вони будуть відповідати певним критеріям. Назвемо це праведність. І просто в різних релігіях різні правила. Но ключовий момент – правила плюс виконання дорівнює праведність. А праведність означає взаємовідносини з вищою силою. І раптом Павло робить щось надзвичайне. Він перевертає свідомість релігійних людей, які жили віками з такою формулою, і каже, ні, не так, ні. Авраам увірував. Увірував Авраам Богові. І це йому зараховано в праведність. Павло цитує буквально слова, які написані в книзі «Буття», 15 розділ, 6 вірш. Це подія, коли Бог розмовляв з Авраамом у видінні. І каже, Авраам, ходім, вийдем, подивись на зорі, на небо. Глянь, Авраам, ти бачиш, скільки зірок? Авраам, в тебе буде стільки дітей. А йому вже 85. А дружина безплідна, уже давно це очевидно. Більше того, дружина вже в такому віці, що менструальний цикл зупинився. Жодних шансів. А Бог каже, Авраам, глянь на ці зорі, ти не будеш Авраам. Що означає великий батько? Ти будеш Авраам, що означає батько багатьох народів. Вам 85 років. Ви стільки пробували завагітніти, і нічого не вийшло. Зараз все проти вас. І раптом відбувається щось, що важко пояснити, яке описується словом «увірував». Увірував. Він повірив Богові. І це? Що це? Що там щось йокнуло в серці? От просто всередині, Господи, я вірю. Поняття немає, як це. Коли це, Господи, це нереально. Але я вірю, Господи. Щось там настільки йокнуло в серці, що Бог це побачив. І каже, Авраам, ти праведний. Ти праведний, ти повірив, що я можу це зробити? Так. Саме віра раптом допомогла Аврааму перестрибнути через прірву під назвою гріховність, невідповідність Божому стандарту. І вмить цей грішник, вмить не шляхом аскези, самодисципліни, роками зміни благочестивого життя, домігся, коли врешті-решт його назвуть праведником. В ту ж саму мить, коли увірував, що Бог це виконає, в очах Господа він став праведником. Обітниця. Бог сказав йому слово. Я обіцяю тобі, Авраам. Ось коли став він праведним. І знаєте що? До обрізання ще було 14 років. До закону ще було 400 років. І оце був аргумент Павла. Перестаньте вважати, що виконання ритуалів, традицій, правил, заповідей дасть вам право назватись самим Богом праведник. Авраам нічого не зробив із тієї існуючої формули релігійної, яка домінувала тоді і зараз. Нічого. Він лише увірував. Так просто і так складно. Тому що, власне, залишається розібратися словом, що означає увірувати. І яке це має значення для нас. Четвертий розділ Павло, апостол, закінчує наступними словами.
Та не лише заради одного його, Авраама, було сказано у Святому Писанні, віру його Бог прийняв. То сказано і заради нас, чия віра також буде прийнята Богом. І будемо ми праведними перед Ним. Це станеться з нами, хто вірить в Бога, який воскресив із мертвих нашого Господа Ісуса. Його віддали на смерть за наші гріхи. І Він воскрес для життя заради нашого виправдання перед Богом. Павло приголомшує усіх релігіозників і законників. І каже, ваша формула неправильна, антиєвангельська, антибожа. Тому що ось Христос, ось через кого ми, новозавітні, стаємо праведними. Христос. Він помер, бо потрібно було сплатити за наші, ваші, за наші гріхи перед Божественним правосуддям. Якимось чином Він став ягням Божим, на якого перейшли гріхи, беззаконня наші. І Він сплатив. Так. Це зробив щось, що міг зробити лише Бог. А що ж від нас? Що ж від нас? Віра. Віра в що? В цей факт. Віра в те, що не ти добренький, хорошенький заслужиш, а віра в те, що в ту мить, коли ти покаєшся, а це буквально означає метаноя, переміна думок. І знаєте, що, яке, що найважливіше покаяння має відбутись? Більшість із нас розуміють покаяння, це коли ти блудив, зраджував дружину, чи мав статеві стосунки до шлюбу і перестав це робити. Бо змінилися думки. Правильно. Випивав, вживав наркотики, крав, лаявся, когось ранив, принижував когось, покаявся, це перестав. Так! Но коли мова йде про спасаюче покаяння, метаною, переміна, ключова переміна. Ти перестаєш надіятися на себе, на свої сили, на свою здатність, на свою спроможність заслужити праведність. Ти приймаєш спасіння і прощення як дар у ту саму мить, коли просто кажеш, Господи, вірю! Вірю, що там ти помер. Вірю, Господи, що тепер мій Бог, мій батько дивиться на мене, не на як грішника, конченого і нікому не потрібного. Вірю, Господи, що Твоя кров омила всі мої гріхи, що тепер я праведний. Я буваю лінивий? Буваю. Я буваю поганим батьком, нехорошим чоловіком, не найкращим пастором, не найкращим проповідником. Я не завжди щедрий, уважний, милосердний, але я все одно вірю, Господи, вірю, що Ти любиш. Вірю, бо Христос є доказ цього. Я нічого не можу зробити, щоб ти любив мене більше. Нічого. Ось яка твоя любов. І що б я не робив, навіть якщо я б зробив би якусь дурницю, я знаю, що це не порушить твою любов до мене. Ти незмінний і великий в своїй любові. Ось що означає покаяння. Хтось сидить і думає, так може все можна? Якщо все просто, живи як хочеш, ну живи. Спробуй. Якщо увірував по-справжньому, не зможеш. Не зможеш. Трошки зможеш. Але з кожним разом все менше і менше. Будеш так могти. Бо від пізнання глибшого, що зробив для тебе Бог? Як сильно Він тебе недостойного любить? Як ти можеш ранити Його серце? Як ти можеш ранити Його серце? Ображаючи когось, не прощаючи, звинувачуючи, вживаючи щось недостойне. Віра. Вона в собі має впевненість, довіру і вірність. Знаєте, якби я вас зараз запросив для хімічного експерименту, і ось тут замість чаші з вином стояло три склянки з прозорою рідиною, абсолютно прозорою. І я попросив би вас, спробуйте здогадатися, що там за рідина. Що б ви зробили? Хтось необережний з вас пригубив би. Це небезпечно. Ну, я думаю, більшість обережно вивчили б, що там у склянці. І перше, що ви зробили, попробували понюхати. О, нюхайте. О, приємний. О, так це ж парфюм. Чоловічий такий стійкий. Радянський якийсь, здається. Парфюм, де ви його взяли. Навіть кольору вже нема. Ви нюхаєте. О, а це горілка. Пробачте, давно не вживаю, але запах пам'ятаю. А це що? Нюхаю, нічого не чути. Ймовірніше за все вода. Ага, ви розумієте, що від запаху все виглядає однаково, прозоро, но аромат вказує на хімічний склад. І що це? Аромат дозволяє ідентифікувати рідину.
Віра. Що може бути абстрактніше цього? Спитай українця, віриш, що Христос помер і воскрес? Вірю. На Пасху. Вірую. На підпитку уже. Вірую. Після третьої чарки. Всім серцем вірую. Серйозно? А що ж це за аромат такий якийсь цікавий? Дуже стійкий. Але не той аромат у вчинках твоїх від віри. Тому що, виявляється, Авраам воістину повірив. В ту ж мить став праведним. Але його віра означала для нього впевненість, довіра і вірність Богу. Так, те, що було потім, було доказом істинності і справжності його віри. Це не робило його праведним. Це допомагало йому ставати праведним де-факто. А де-юре він уже ним був. Уже Бог його назвав праведним. І ми бачимо подвиги Авраама, коли він захищає, коли він наставляє, коли він жертвує найцінніше. Як віриш ти? Як віриш ти? Правда? Який аромат твоєї віри відчувають самі рідні і близькі? Чим дихаєш на них? Ну, віра Авраамова не зробила його бездоганним. На жаль, він робив ще помилки. Чого варта його спроба захистити своє життя шляхом віддачі своєї дружини в гарем до фараона? І все тому, що був страх? І ми розуміємо, він залишався грішним, змінювався, правда? Але в очах Бога він уже був праведним. Я просив би братів піднятися, хто буде допомагати звершенні причастя, піднятися сюди, до столу. А всім нам хочу зачитати із першого післання апостола Павла до Коринтян, 11 розділ, з 20-го віршу. Я хочу нагадати ці слова, адресовані тим, хто сказали вірою. І ось, що Павло пише віруючим. На ваших сходинах ви не їсте Господню вечерю. Спинись, Павло. Як ти можеш? Ми молимося над хлібом, ми молимося над вином. Як ти можеш сказати, що ми сходимося не на вечерю? Слухайте його аргумент. Бо коли ви збираєтеся, ви в Коринті, кожен поспішає з'їсти своє. Один залишається голодним, інший впивається. Вечеря у коринтян була частиною вечері любові, де було не тільки вино і хліб, а була справжня вечеря. Хтось із заможніших приходив раніше, міг з'їсти ситніше. Раби і слуги, які працювали на інших, звільнялися пізно. Тому коли приходили на вечерю Господню, на вечерю любові, одні кісточки обглодані лишалися. І це все віруючи. Хіба не маєте ви осель, щоб їсти і пити? Чи, може, ви зневажаєте Божу церкву? Може, ви хочете принизити бідних? Що мені сказати? Чи слід вас хвалити? Тут я вас не хвалитиму. Павло докоряє віруючим і каже, що за аромат у вашій церкві? Схаменіться. В кого ви віруєте? Коринтяни. І далі він освіжає їм в пам'яті, що це означає. Він спонукає їх пережити певне оновлення, взяти той самий хліб, те саме вино, але з інакшим серцем, з глибшою, справжнішою вірою. Бо я одержав від Господа знання, які передав вам. Господь Ісус тієї ночі, коли видали його на страту, взяв хлібину, віддавши дяку, розломив його зі словами: «Це тіло моє, що я віддаю за вас». Брати, візьміть, будь ласка, хліб. Прошу піднятися, дорога церква, для молитви над хлібом. Господи, Ти зробив щось надзвичайне, сплатив весь борг кожного із нас. І через просту віру в те, що Ти зробив, ми отримуємо привілей, честь бути Твоїми дітьми. Виправданими. Хліб – доказ цього. Бо він символ тіла, яке ламалося.
ось що потрібно було зробити тобі, заради того, щоб ми мали право назвати Творця татусь. Ти зробив це, і ми тобі дякуємо. Благослови цей хліб. Благослови кожного, хто прийматиме його. Робити це з вірою. Амінь. Я хочу нагадати, хто має право приймати участь. Хто вірує? Хто вірує серцем і душею? В те, що тільки Христос, тільки завдяки Йому і Його заслугам ти прощений, ти прийнятий. Ти охрестився? Чудово. Ти член іншої Іванівської церкви, сьогодні з нами? Ми раді. Ти увірував, але ще не охрестився? Якщо заявив про свій намір публічно, можеш. Інших я просив би утриматись. Брати, будь ласка, коли ви отримаєте хліб, візьміть шматочок хліба, моліться і потримайте, доки всі отримають. І тоді всі разом, дружно, ми приймемо причастя. Як віриш ти? Ось вони, кілька відтінків аромату віри. Радість. Учні прийшли, радіють, що демони їм коряться. А Христос каже, цьому не радійте. Радійте тому, що імена ваші в книзі життя записані. Ну як, Ісусе? Чому? Чому ти апелюєш, що найбільша радість, причина радості там, а тому, що ти радієш успіху в служінні? Сьогодні демони слухаються, а завтра, можливо, ні. Сьогодні ти маєш добрий автомобіль, а завтра його вдарили. Тобі підняли зарплату, але підняли і податки. Можливо, ти отримав нову посаду, але через півроку ти можеш її втратити. Ти радієш, бо здоровий, але через якийсь час можеш і захворіти. Ти радієш, що маєш вірних друзів, але, можливо, одного разу один із твоїх самих близьких друзів ножа в спину встромить, зрадою чи наклепом. Ти вийшла заміж чи одружився, так мріяв давно про це. Але дуже скоро ти зрозумієш, він, вона не янголи. Чому ти радієш? Ні, все це причини радіти, дякувати Богу. Но є головна причина радості, і вона неземна. Якщо ти увірував по-справжньому, то я хочу нагадати, твоє ім'я Бог взяв і записав книгу життя. І не зітре, бо любить, бо Христос зробив це. Вдячність. Я розумію, чому Авраам, увірувавши, ходив по Ханаану і в одному, в іншому місці ставив жертовник, приносив жертву тварин Богові, цей аромат піднімався від спалених тварин, як щось, що мало, як він думав порадувати Бога. Так, вдячність. Хто вірує, він особливо вдячний за найменше. Чому? Бо розуміє, він недостойний праведності, а Бог його називає. Вдячність. А ще щедрість. Шматок маци єврейського хліба, який сьогодні введе твої роздуми, твоє серце, твою душу до тієї миті, коли Христос вмирав. Ось про що говорить цей шматок хліба. І якщо ти його взяв, ти проголошуєш, я вірую. Господи, вірую, що для мене ради мене. Знаєш що? В такому разі ти маєш пам'ятати, що поруч є люди, які, як і ти, не заслуговують милості і ласки, але Бог любить і їх. Віруєш? Значить, прощай.
з вдячністю і серцем, яке здатне прощати, приймемо цей хліб, що символізує тіло Христа. Амінь. Тому Христос взяв чашу, а в ній було вино. О, вино для нас приємне на смак. Це та чаша, яку ми п'ємо. Христос пив іншу чашу. Приниження, ганьби, сорому і знущань. Він випив її до кінця, нам дав іншу чашу. Подякуємо, помолимося. Дякуємо. Господи, дякуємо, що, приймаючи вино, символізує воно кров Твою. І ми проголошуємо сьогодні заповіддю цією, що не намарно. Христос, не намарно Ти страждав і вмирав. Що і в Ірпіні, і ось тут, на цьому місці, є люди, які повірили, що Твоєї крові достатньо, аби омитись, очиститись від бруду гріховної і нікчемності, яка є в нас. Дякуємо, що Ти сплатив ціну, яку ніхто не міг зробити і сплатити. Дякуємо, Отець і Святий Дух. Амінь. Ті з вас, хто брали хліб, мають право взяти і вино. Візьміть чашечку також, чекайте, поки отримають усі. Щедрість. Авраам вірив. Так. Одного разу він приніс десятину Богу. Навіщо? Стільки спекуляцій на цю тему. Раптом Авраам зрозумів, що коли він щось отримав, то із того, що він отримав, найперше, що він має зробити, це принести Богу. Навіщо це? Бог бідний? Йому це потрібно? Ні, це потрібно Аврааму. Тим самим він хоче проголосити: Господи, Господи, все, що я маю від Тебе. І якщо від перших своїх прибутків я жертвую Тобі, тим самим я проголошую: Ти головний, Ти перший для мене, Господи. Перший, а не останній. Ось чому насправді наше ставлення до фінансів говорить про нашу віру. Справжня вона чи не справжня? І мова не йде про людей. Про те, чому ти це робиш з точки зору віри в Бога. Що ти проголошуєш цим? Жертовність, подвиг величний, коли Авраам, який чекав сина від Сари, і ось він є юнак, а Бог каже щось, що важко збагнути, принесе його в жертву. Як таке може бути? Як таке може бути, Господи? Ти ж обіцяв, що саме через Ісаака, мого сина, я стану батьком багатьох народів. Що ж це означатиме, якщо я його вб'ю і принесу в жертву? Але він, автор «Післання до євреїв», говорить про те, що Авраам вірив, що навіть якщо це станеться, Бог зможе воскресити сина. Просто Авраам до кінця не усвідомлював, що означав той заповіт, коли він повірив. Бог заключив завіт, що означав союз надзвичайно важливий. Авраам, все твоє моє, все моє твоє. І знаєте, що сталося? Бог попросив у Авраама сина, але в останню мить зупинив. І сказав: не потрібно, не потрібно, Авраам. А знаєте, що сталося після цього? Бог сказав: люди, ви маєте право тепер і на мого сина. Просіть, я дам. Бо все моє, ваше, найцінніше, що маю, віддам до кінця. Неймовірно. Господи, неймовірно. Візьміть, будь ласка, чашечки, брати. Ось що означає ця кров. З такою вдячністю і з таким смиренням давайте приймемо вино.
Отче, ми схиляємось перед Твоєю величчю, могутністю, а також перед любов'ю і благодаттю, яку Ти проявив до нас в Ісусі Христі, нашому Спасителі. Ми прославляємо Тебе, нашого Бога і нашого Отця, і дякуємо Тобі, Господи, що Ти по милості Твоїй знайшов нас в цьому світі і подарував свою абсолютну праведність по вірі в Твого Сина Ісуса Христа і в Його подвиг на Христі. Дякуємо Тобі, Господи, і прославляємо Тебе як єдиного істинного Бога і нашого Отця. Нехай Тобі буде слава по віки вічні. В ім'я заслуг Твого Сина прошу Ісуса Христа. Амінь. Брати і сестри, зараз брати збирають чашечки, але я прошу, поверніться одне до одного і скажіть: Бог любить тебе, Бог любить тебе, Бог любить тебе. Нагадайте, що той, кому ви це кажете, не заслуговує цього. Ти не заслуговуєш цього, але Бог тебе любить, доказ тому Христос. Брати і сестри, це надзвичайне. А значить, у нас є причина радіти і співати для Божої слави.